Господь з вами і з Духом Твоїм, читання святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи! Того часу Ісус сказав Никодиму. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог сина у світ, щоб світ судити, але щоб світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ. Але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо продовження історії з Никодимом. Е Вчора ми чули початок цієї ситуації, сьогодні чуємо продовження. І треба сказати, що ця е розмова є досить знаковою. Я вчора в проповіді казав, що це, напевно, є центральне речення з усієї взагалі біблії, з усього Божого послання, яке ось саме так звучить, повторюся. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. І в ці проповіді, напевно, можна було би порушити дуже багато різних аспектів, дуже багато різних сторін. Зрештою, кожен фрагмент Біблії дає величезні можливості заглиблення в різноманітні таємниці. Ну і тут насправді можна було би присвятити увагу тому, що послав Бог свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірить у нього. Ну і тепер питання: що ж є та віра? Якою вона не є, тобто для дуже багатьох людей стало чимось таким нормальним: що ага, ну, якщо я хожу на службу, значить це гаразд, це вирішено. Ні, це один з аспектів, на якому не можна зупинятися. Далі має бути віра. Віра, яка справді має бути живою, віра, яка має розвиватися, яка має вдосконалюватися. Але, на жаль, на превеликий мій жаль, як священника, як душпастеря, скільки ж разів мені довелося почути таку фразу від людей, яка відтинає будь-яку можливість якогось розвитку, вдосконалення, пошуку віри взагалі, як такої, яка зупиняється тільки на найбільш таких простеньких, дитячих, можливо, навіть речах, яка каже: От як мене в дитинстві навчили, так я і по сьогодні знаю. Ну так, ну напевно, в дитинстві це важливо, але ну, пізніше людина стає підлітком, дорослим. Зрізлою людиною, пізніше, там вже, до похилих літ е, йде життя, і всі ці питання віри також мають вдосконалюватися, рости разом з людиною. Але це, ще раз кажу, ну, вже, виходить, сказав, але кажу, що це інше питання. Сьогодні подивімося на те, що Ісус своїй педагогіці, я вчора присвятив цьому значну частину уваги на проповіді, е, намагається підійти якось до людини. І коли ми теж з вами знаємо контекст, про що йдеться то тоді, ми розуміємо трошки більше ситуацію. Подивімося, щоб зрозуміти Євангеліє, це складний жанр, багатоплановий. Так, тут є багато персонажів, тут є багато змістів в кожних словах, тут можна в них заглиблюватися, задумуватися. Подивімося на простий жанр, на анекдот. Ну, це дуже простий літературний жанр, можна сказати, де. Так, якоюсь мірою дуже багато залежить від того, хто розповідає той жарт, ну цей саме анекдот, чи він добрий, чи він поганий. Ось мені одна наша читачка надіслала питання на вечірній сьогоднішній чай вже на тему анекдотів, а чи можна, чи годиться і так далі. Ну, поговоримо сьогодні про це. Але подивимося, в чому суть анекдота. Змальовується якась ситуація, тобто ми помаленьку входимо в контекст ситуації. І тоді би, цей жарт полягає на тому, що ця ситуація би, є не такою, як передбачалося на початку. І на цьому контрасті виявляється цей сміх. Але щоб нам було смішно, тому має бути розказана історія. Тому що якщо ми не знаємо про кого мова, в яких обставинах, то нам і не буде смішно. Якщо нам скажуть останню фразу, то нам буде смішно лише за умови, що ми чули можливо це раніше, знали цей анекдот раніше, і е, він нам настільки смішний, що ми готові з таким самим запалом сміятися е, там друге чи там не знаю в котре, як і вперше. Ну зазвичай так не буває. Але я зараз не про анекдот і не про сміх, я про літературний жанр яким є анекдот? Він коротенький, простенький, і кожен, напевно, знає якийсь там оберемочок своїх анекдотів, улюблених. Так от, там важливий контекст. І, звісно, що якщо ми будемо говорити про якісь серйозні літературні твори, ну, не знаю, там розповідь, де історія описується більше, де є, ну, скажімо, якийсь роман або цикл романів, багатотомні якісь історії. То ми вже там повністю занурюємося в ситуацію. Ми знаємо там список дієвих персонажів, знаємо обставини, знаємо епоху. І тоді для нас це насправді стає чимось цікавим у проповіді, які я говорив на Пасху і перед Пасхою у Великий Четвер. Я так само відкликався, пояснюючи про Євангелі, я так само відкликався до літературних творів. Тоді я не про анекдот казав, тоді казав про серіал, що так само так, неможливо прийти на Пасху, коли є кульмінація, коли є закінчення історії. Фактично і людям буде незрозуміло без попередніх днів. Якщо люди не були там в четвер, не були в п'ятницю, то і вночі в суботу, з суботи на неділю, їм буде теж нецікаво, буде марудно. Люди будуть нарікати, чому там стільки тих читань, тому що люди не зрозуміли контексту. Для них це нудно, не знаючи контексту. Так от, дорогі мої друзі, чому я вам про це стільки розповідаю і про анекдот, і про Пасху, і про е, ті серіали, тому що ми зрозуміли, що всі речі пізнаються в контексті. Ми знаємо про них, оскільки знаємо, про що мова. І ми не знаємо про них, якщо не знаємо, про що мова. Про що ж тут мова з цим Никодимом? Чому він почув від Ісуса те, що він почув? Це тому, що прийшов вночі. Він прийшов серед ночі. Він боявся своїх товаришів, він боявся спів фарисеїв, Він займав важливу посаду. Він був не бідною людиною. Ну, пригадайте, похорон Ісуса, так? Никодим зіграв тут. Ну, словом, ви в курсі. Е але до цієї пори не ходим, як би так трошки і вашим, і нашим, і туди, і сюди, і Ісуса послухати, прийти вночі, але щоб ніхто не бачив. Але і фарисеєм залишитися там зі своїми впливами, зі зв'язками. Там, відповідними там, бонусами, які з цього виникали, так, він належав там, до Ради 70-х, чи як там воно було. Ну, словом, це була важлива, важливий начальник і багатий чоловік. І тут він хоче і туди, і сюди, і вашим, і нашим. І тут Ісус, і зверніть увагу: Тобто, коли ми розуміємо, що це людина, яка є двоєдушною, людина, яка кривить душею, людина, яка Намагається грати, тобто тут він фарисей, а тут він учень Ісуса. Тут Він хоче слухати Ісуса, а тут Він хоче бути з фарисеями, які ненавидять Ісуса і фактично призводять до вбивства Ісуса, так головні вбивці Ісуса. І коли ми вже знаємо це, що ким є Некодим? Що Некодим є цією людиною, яка боїться, Некодим є людиною, яка грає роль, Некодим – це той, хто вдає себе за когось іншого і тут. Читаємо ось ці слова, щоб Бог полюбив цей світ, Бог послав у світ свого сина, щоб цей світ спасти, а не засудити. Не бійся нікудиме засудження, не бійся осуду. Взагалі, я прийшов для того, щоб спасти цей світ. І тут лунає, звучить взагалі центральне речення в Євангеліях завдяки цій всій ситуації. І, можливо, ми з вами також можемо десь там грати. Можливо, теж можемо десь там вдавати, можливо, теж хочемо і вашим, і нашим, і Богові свічку, і чортові кочергу, і на Пасху на службу піти, і до якоїсь ворожки з'їздити. Можливо, і, і, і погрішити десь собі вдосталь, а потім і а потім нічого страшного посповідаюся. Можливо, таке саме роздвоєння є і в наших десь там душах. Тому Ісус каже, що слухай, не бійся. Не бійся довіритися мені. Я прийшов не для того, щоб тебе засудити, щоб тебе там перекреслити, сказати, що ти такий пересякий, недобрий і поганий. Я прийшов, щоб тебе, такого яким ти є, недоброго, грішного поганого, спасти. Я для цього є взагалі. І тут ці слова набирають зовсім іншого значення, зовсім інших барв, як вчора казав я в цьому проповіді. Далі. Цей текст звучить також зовсім по-інакшому, якщо ми пригадаємо, що цей самий Никодим, який тікає, ховається, вдає себе за когось іншого. І тут Ісус йому каже. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були погані. Адже кожний, хто чинить зло, хіба прийти до Ісуса, це зло ні. Ненавидить світло і не приходить до світла. Ну тобто, не кодим вночі приходив, не у світлі, а в темноті вночі, щоб ніхто не бачив, що він до Ісуса йде. Аби не виявилися його вчинки. Хто чинить правду, а не кодим чинить правду, той іде до світла, щоб діла його стали явними, бо зроблені вони у Богові. І тут, коли ми розуміємо контекст, коли ми розуміємо, про що мова, нам стає. Ясно, ясно, це теж світло, так стає зрозуміло про що мова. А то це докір Никодимові, що він намагався і вашим, і нашим. Це докір Никодимові, що він намагався якби ставитися до цих розмов з Ісусом, як до чогось такого поганого, що недостойно публічної уваги. Потрібно сховатися перед іншими людьми, щоб інші люди не знали, щоб ніхто не довідався, бува. І дивіться, тепер ці тексти виглядають зовсім інакше. Але подивимося на протилежну точку зору від сьогоднішньої е, Що, наприклад, скільки ж в нашому світі, взагалі, є ось цих Розмов, дискусій останніх там років не знаю, 30-40, на тему абортів. І як правило, ось це питання є таким тригером, так, подразником. От до цієї пори все було добре. А от після цього питання, вся людина стає або по одну, або по іншу сторону. І тут, ну, в принципі, не може бути чогось такого середнього, що а там залежить від ситуації. Ні, ну то як вбивати чи не вбивати, можна чи не можна. Годиться чи не годиться. І що цікаво, тут дуже багато залежить не від особистих переконань людини, чи от людина вважатиме так чи інакше, от вона подумає, що потрібно так зробити, чи якось потрібно зробити по-іншому. Ні, не від цього залежить. Зовсім не від цього. Залежить від того, який внутрішній намір в людини. Тобто, якщо людина в своєму серці погодилася, що ну, в принципі, якщо дитина буде заважати, то її можна усунути, можна там по шматочку її покоцати і вишпортати, е, то людина, коли буде заходити мова про це, маючи за душею можливо такий досвід, або погодившись в своєму серці на таку ймовірність вирішення проблеми в лапках, так тобто інша людина, це. Проблема. Немає людини, немає проблеми, як казав Сталін. Так? Тут ті самі слова, той самий підхід, ідентично, один в один. Е і коли людина почує дискусію на цю тему, то зрозуміло, що вона буде боронити кого боронити? Себе. Вона мусить виправдати себе, що ні, я не кажу погано, я кажу добре. Я не можу казати погано, я кажу добре. І тому, щоб ти мені своєю позицією не дорікав. То я тебе змушу замовчати, щоб ти цього не говорив. Не виводь моїх думок на світло, не виводь мене на чисту воду, як у нас кажеться. Я хочу залишатися при своїх переконаннях, і тому я буду робити акції, будуть випускатися освітні програми, цілі, будуть запускатися телепрограми, будуть медійні стратегії розроблятися, як затюкати цих. Затурканих невігласів, які десь там постійно порушують ці теми, то там про контрацепцію, то про аборти, то про нерозривність подружжя. Так, ця наша доба переживає е, ці труднощі. Можливо, перші християни переживали там питання, е, яким був Ісус, чи справжньою людиною, чи справжнім Богом, е, яким Він був, яким Він не був. Це було в перших століттях. То були їхні проблеми, то були їхні труднощі. Наші часи це ось ці часи, з моральними аспектами. І весь час нам будуть казати, що ні, сидіть тихенько і не рипайтеся, сидіть в своїй темноті, не виходьте на світло. Це будуть казати ті люди, які самі сидять в темноті, які не хочуть, щоб виявилися їхні думки. Тому що питання, моральні питання, вони полягають не в інтелектуальній площині, а в моральній. Ті, що людина мусить себе, хоче себе боронити, що якщо вона так сама ставиться до цього, або сама мала такий досвід, або сама була до цього чи іншого якось причетна, то вона буде цього боронитися. І тому з таким запалом намагається заткнути рота. І тут насправді емоції дуже часто перевищують будь-які шкали, дорогі брати і сестри, Господь Ісус сьогодні каже, що якщо ми в світлі. То ми не боїмося світла, ми виходимо назовні. Нам немає чого приховувати. Хай нам Господь благословить, щоб ми насправді пізнавали це Боже світло і щоразу заглиблюючись, пізнаючи Боже Слово, могли його впроваджувати у своє життя і жити в свободі Божих дітей, дихати на повні груди і нічого не боятися, ніяких думок постмодерністів чи неомарксистів, чи всіх тих, хто хоче знищити людську душу. Amém?